Відкриття всеукраїнського турніру з дзюдо розпочалось із приємних сюрпризів. Запорізькому спортсмену Данилу Гуцулу було вручено почесне звання майстер спорту міжнародного класу. Відзначили також і його наставника. Керівництво міста та області нагородило Андрія Бондарчука медаллю за особистий внесок у розвиток Запоріжжя. Не ожидав, я не знав, що мені будуть вручати щось, і приємно було вручати. Завжди приємно вдома, признання вдома. Чому? Тому що коли у тебе з сусідом все добре, вірніше, в домашніх умовах все добре, тоді і десь в інших краях тебе будуть знати. А коли вдома погано, то і в інших краях весело не буде. Численні гості запорізьких змагань кажуть, за організацією проведенням турнірів наше місто мало чим поступається всеукраїнським та міжнародним змаганням. Відзначають високий рівень роботи Запорізької федерації дзюдо та допомогу спонсорів. Комбінат «Запоросталь» ніколи не стоїть в стороні таких подій. Ведь ми розуміємо, що дзюдо – це спорт сильних духом людей. Але він ще зі своєю філософією. З філософією відношення спортсменів друг до другу. З мирним відношенням, з толерантним відношенням. Тому для нас це важливі цінності, які ми підтримуємо. Турнір на призи президента Запорізької обласної федерації дзюдо традиційно проходить серед дітей молодшої вікової групи. Організатори мають надію, що такі змагання дадуть чудовий старт новачкам. Поборотися за медалі та цінні подарунки, а за перші місця цього року спортсменам вручали кімоно, приїхали діти з 15 областей України. Особливість цього турніру, що він привлекає дітей, починаючи з 9 років. Це найменший возраст, якого діти починають займатися дзюдо. І тут для цих дітей, які приїжджають з усієї України, тут не скільки важливі, може бути, сьогодні ще спортивні досягнення, а скільки це почувствувати дух соревнування, це почувствувати командність, це зрозуміти, що ти займаєшся прекрасним видом спорту. Одним з перших на татамі виходить Микита Мірошниченко. Після вдалого стартового поєдинку хлопець продовжує успішний виступ і дістається півфіналу. Я особо всіх суперників не знаю, але я думаю, що тут є тими, з ким можна посражатися. Я хочу бросати суперників на японі і утримувати до кінця. Потрапити до фіналу хлопцю не вдалося. Поступивши своєму земляку, представнику школи «Динамо», Микита вирушив у втішний раунд, де завоював бронзу. До речі, запорізькі динамівці чудово виступили на обласних змаганнях. Так, Андрію Бондаренку знадобилося лише 10 секунд, аби здолати суперника з Кременчука. До цього турніру спортсмен підійшов у статусі чемпіона України, тож у своїх силах впевнений. Хотелось бы выиграть первое место, получить кимоно и получить новый дан. Хотелось бы сделать свои коронные броски, это подхват под одну, передний и задний подножки. Вибороти звання чемпіона Андрію вдалося. Вигравши у всіх суперників, вихованець Віктора Ковальова став першим у категорії 66 кілограмів. Загальнокомандне перше місце теж було за господарями змагань. Другими за кількістю нагород стали кияни. Трійку лідерів замкнула команда з Хмельницького. Оксана Стершенко, Іван Дем'яненко, ТВ5.